Керівники Коломийщини до Дня примирення та Дня матері відвідали родини воїнів, що загинули в зоні антитерористичної операції. Привезли керманичі продуктові набори, а матері отримали ще й скорботні хустини. Про це далі розкаже Богдан Малецький. Поїздку розпочали із Нижньої Велесниці. Населений пункт знаходиться на півночі Коломийського району. У родині Семенюків загинув син Василь. Мати вбита горем. Батько прикований недугою до ліжка. Приїзд влади сприйняли уважно. Приїхали керівники району з продуктовими пакунками та хустинами для матерів. Опісля поїхали до Голоскова. Тут колись мешкав Віктор Яков'як. Тепер в його честь біля будинку стоїть каплиця. Матері від горя не можуть вимовити ані слова. Любомир Глушков та Богдан Болюк співчувають родинам та запевняють, що ніколи не забуватимуть про них. Є доручення президента і голови обласної державної адміністрації Олега Романовича Гончарука. Приїхали до вас напередодні. Перш за все, подякувати вам за сина. Ну, оскільки День матері, хотіли вам таку нам згадку дати хустку. Нехай ця хустка десь нагадує про це свято вам, про вашого сина. Щоб ви трималися, нехай вона вас укріпляє. Напевно, ніхто не може затамувати сльози матері, бо вже мільйони наших матерів пролили сльози за скільки років нашої України, навіть незалежної. Але ми вам співчуваємо, ми завжди будемо раді до вас завжди заїжджати. І дійсно наступає день примирення. Ми хочемо, би був мир і спокій в нашій державі. Із Голоскова дорога повела нас до Торговиці. Тут мешкає родина Петра Остап'юка. У селі вже встановили постамент під майбутній пам'ятник герою. Батьки зараз очікують на сам монумент. Заїхали очільники і до дружини героя України Ігоря Ткачука у Велику Кам'янку. Для неї передали допомогу із Португалії. Священник Дмитро Ткачук поговорив із дружиною загиблого телефоном та запевнив, що й надалі допомагатиме їй та родині. Я про вас пам'ятаю, я завжди буду допомагати, чим зможу. Дякую. Багато не обіцяю, але частинку від себе завжди відділю вам. Я дякую вам. І що я хочу сказати, саме ж ми тут в Португалії будемо ставити пам'ятник Небесній Сотні. Вже виділили землю нам безплатно. І там я постараюся переслати до пана Михайла Беркищука або до Любомира, пана Любомира, який то буде пам'ятник. І в цьому пам'ятнику буде і ваш герой. Завершували об'їзд у Великому Ключеві. Тут мешкає родина Дмитра Кабелюка. Він був одним із перших, хто загинув у тій важкій війні. Батьки героя зустрічали владу також зі сльозами на очах. Мати загиблого знедужує. Та ще й захворів батько. Тому їм було приємно побачити у своїй оселі керівників Коломийщини. А ще Любомир Глушков із власної ініціативи відвідав дружину свого колишнього колеги по роботі Романа Фурика. Богдан Малецький, Андрій Гаращук. Програма «Події НТК».